допомогти досвідом та розширити багаторічну співпрацю. Дипломатична представниця Хорватії, яка в рамках робочого візиту до Чернігова мала зустріч із його керівництвом, визначила розбудову міста і висловила підтримку у прагненні подальшого розвитку та покращення відносин, зокрема у пріоритетних напрямках, озвучених секретарем міської ради. У нас є певна історія стосунків в економічній сфері. Вона стосується в першу чергу постачання продуктів сільськогосподарського призначення, харчування до Хорватії. В цьому напрямку ми можемо поглиблювати цю співпрацю, якщо пані посол потребує якісь додаткові контакти чи зустрічі з підприємствами. Ми радо організуємо це в робочому режимі, тому що сьогодні це вже неможливо, але якщо такий запит буде, то ми можемо це зробити. І другий напрямок перспективний – це розвиток туризму. Що стосується торговельно-економічних зв'язків, то бізнес, що потенційно може працювати між собою, має можливість зустрітися вже найближчим часом в онлайн-форматі, а після стабілізації ситуації з ковідом – у реальному. В туризмі ж Хорватія може поділитися практичними знаннями того, як вивести цю галузь на дійсно європейський рівень, а також розглянути Чернігів як платформу для інвестицій. Ваш досвід з організації, по суті, також з нічого, гарних, якісних, привабливих курортів, які сотні тисяч людей відвідують, цей досвід цікавий і нам. У нас великий потенціал для зеленого туризму, у нас є необхідність побудови нових готелів і хостелів, і потенціал у міста, і у території Чернігівщини дуже великий в цьому плані, і досвід, знання і кошти, які, можливо, у зацікавлених осіб можуть бути, вони тут можуть бути використані і проінвестовані на територію міста Чернігова. Неважливо, ви країна Європейського Союзу чи ще ні, але ми хороші партнери, хочемо сфокусуватися на цьому виді співпраці. Попри те, що я у місті лише годину, я бачу, яке воно процвітаюче, робляться дороги, інфраструктура, все швидко розвивається, і важливою частиною цього є молоді люди, яких ми можемо навчати. Для мене особисто було важливо залишити свою країну і поїхати за кордон, побачити інші нації та держави. І не лише для того, аби я вивчила їх, а щоб вони вивчили мене. Для вас, країна, яка хоче наблизитися до Європи, потрібно, аби вас знали як трудолюбивих і освічених людей. Я дуже ціную українців і бачу майбутнє цієї країни, як для вас, так і для Європи в цілому. Хорватія стала членом ЄС у 2013-му і є одним із цінних прикладів євроінтеграційного шляху для України і важливим партнером у реалізації економічної політики для бізнесу в умовах перехідного періоду. На зустрічі учасники та учасниці висловили сподівання щодо реалізації обговореного та обмінялися цінними подарунками. Цього ж дня амбасадорка також має відвідати кілька медичних, освітніх та культурних закладів на території Чернігова, що дасть змогу більше побачити місто та познайомитися із ним.